сегодня провели осмотр готовности техники, спасательной техники, пожарной техники к решению возникающих в военное время проблемных вопросов. Создали мы службу, пожарно-спасательную службу, отдел в нашем ритуально-спасательном отряде в начале войны. И наши специалисты уже принимали участие совместно с подразделениями ДСНС в тушении пожаров, спасению людей, разборов завалов. Побратим Марсель, ми отримали спеціалізоване рятувальне обладнання, в тому числі пожежну машину, в тому числі спеціальну машину для перевозки пожежного обладнання. І сьогодні місто готове до будь-яких визовів завдяки нашим міжнародним партнерам. Сьогодні ми повинні забезпечити місто, ми повинні забезпечити безпечність в місті, і ми це робимо.